Близько 30 ударів по Донеччині. Саме стільки прильотів задокументували правоохоронці. Упродовж доби ворог обстріляв 13 населених пунктів. Російські терористи вели вогонь з артилерії, градів та ураганів, зруйнувавши та пошкодивши більше 10 цивільних об'єктів. Будинки, приміщення коксохімзаводу, господарчі споруди та коледж у Дружківці. Ось так от зараз наш коледж виглядить. Ось він. Це двора. Вот старый корпус. Ой, это вот сейчас новый. Вот это новый корпус. Вот как-то так все. На жаль, є поранені і загиблі. У Бахмуті від скалкових уражень загинуло подружжя. Чоловік та вагітна жінка приїхали на похорон до родича, а натомість знайшли власну смерть. Сиротою залишився 8-річний Богдан. Мама сказала, будь тут Наташа. І я заснув. Це ще вечором сталося, коли їх убила осколками. Кого убила осколками? Мою маму і папу. Тіла подружжя тривалий час так і лежали на вулиці, бо забрати під ворожими обстрілами було неможливо, не виходило. Коли Богдан почув страшну звістку, втік на місце смерті батьків. Дізнавшись, що тато та вагітна мама загинули, жінка була на 7-му місці вагітності, Богдан втік від сусідки, схопив велосипед та поїхав на те саме місце. Правоохоронці розшукали осиротілу дитину, допомогли зібрати речі, вивезти з небезпечного району та нагодували хлопчика. Втамувати душевний біль хлопчику допомагав постійний помічник поліцейських з Бахмута Таксарем. Богдана забрали до себе рідна тітка. За скалічені долі українців ворог має відповісти, переконують своїми діями оборонці. За всіх дітей українських. Наступаємо, парні! Наші захисники тримають позиції на Донбасі і готові просуватися далі. Як добрі господарі, незваним гостям приготували особливе частування. Термозок для орків, да? Термосочок для орків. Да. Бачите, красота. Слава Україні. Звісно. Смерть ворогам. На Луганщині в Новоіванівці добре почастували кадирівців. Там злетів у повітря склад боєприпасів. Аллаху акбар. Омар. Аллаху акбар. Ажда. Я Аллах дивим. Аллаху акбар. Любом сусі, Аллаху акбар. Салам марбаті. Порта баті. У Генштабі повідомляють, точковими ударами артилерії у Сватовому знищено з десяток окупантів та 5 вантажівок з боєкомплектом. Не щастить і тим оркам, які приїхали з російських буцегарень. Їм обіцяли волю, екіпірування і навіть гроші, та реальність інша. Земної підрозділення. Третє ШО «Вангар». ЗЕК? ЗЕК. Скільки срок мотав? 5 років. Національна гвардія України. Звісно. Ребята, не їхайте сюди, не вірте ви Пригожину. Буде приїжджати, обманує він. Деньги він не платить ніяких, він все вре. Нічого хорошого тут нету. Військові та правоохоронці просять усіх мешканців населених пунктів Донбасу, де ведуться запеклі бої, евакуюватися. Сили оборони налаштовані якнайшвидше спровадити росіян додому. Це найприємніше відчуття, слухати, коли йде наша броня. От це подобається. Пацаны! Самый приятный звук, когда идут наши танки, а не пи***. Щодня наші військові роблять, здається, неможливе. І далі буде. Я не успокоюсь, я буду каждый раз выполнять задачи, и мои люди за мной пойдут. И я в этом уверен. До тех пор, пока не освободим и не победим. А я уверен, она чуть-чуть потерпеть скоро будет. Євген Соломін, Ольга Куріленко, подробиці телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.